Доброго ранку! На каналі Суспільного мовника «Поділля Центр» випуск новин. Ми говоримо про події п'ятниці, 15 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. Творча зустріч члена Національної спілки фотохудожників України Сергія Аніськова відбудеться сьогодні у Хмельницькому обласному художньому музеї. Сергій займається фестивальною зйомкою та є автором проєктів і персональних виставок «Культура їде в народ», «Обличчя Індії», «Психологічний портрет воїна АТО», «Хмельницький і хмельничани». Переважно цільова аудиторія – це студенти, я буду ділитись творчістю. Якщо в мене вийде запалити їх творити, фотографувати, малювати, це була така гарна задача. Світлини будуть на проєкторі, і я хочу зробити там певну інсталяцію, але поки ще я не зробив, то важко говорити. Тому що є такий напрямок, як фотостріт-арт. Я планую в арт-дворіки вписати ряд фотографій, показати, як воно може бути гармонійно. Сьогодні вночі, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру «Жанна Вовк», народилося 5 дітей – 4 хлопчики та дівчинка. Найбільша вага малюка – 3 кілограми 700 грамів, найменша – 2 кілограми 150 грамів. Хмельницька спортсменка, рекордсменка області в стрибках у довжину Марина Бех-Романчук разом зі своїм наставником, заслуженим тренером України Вадимом Крушинським сьогодні вирушають на змагання з легкої атлетики до Туреччини. За словами Вадима Крушинського, у його підопічної зараз старти за стартами, але і без перепочинку Марина, він надіється, виступить результативно на міжнародних змаганнях. На Туреччину, в місто Стамбул. Це буде чемпіонат Асоціації Балканських федерацій легкої атлетики у приміщенні. В цих змаганнях ми приймемо участь в складі збірної команди України. Потім ми вже звідти вертаємося в місто Київ і безпосередньо там вже продовжуємо готуватися до чемпіонату Європи у приміщенні в місті Глазго. Сьогодні у Хмельницькому на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 розпочинаються дводенні змагання з гандболу серед юнаків. Директор школи Василь Янків повідомив, відкриття чемпіонату відбудеться по обіді і в 16-й годині команди розпочнуть змагання. Завтра гандбольні команди продовжать зустрічі і завтра ж у Хмельницькій ДЮСШ-1 розпочинаються дводенні змагання з жіночого футболу. Про перебіг цих спортивних заходів ми повідомлятимемо в наших наступних випусках новин. Футзальний матч 1/4 Кубку України з футзалу відбудеться завтра в Хмельницькому спортивному комплексі Головного управління Нацполіції в області, повідомляє представник команди «Сокіл» Артем Глас. Гратимуть спортивний клуб «Сокіл Хмельницький» проти сумської команди «Фуд-центр Сумду». Зустріч запланована на 12-ту годину. Далі на каналі «Поділля Центр» «Твій ранок», а ми на цьому з вами прощаємося.